Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ. П'ятниця, 19:30, як завжди о цій порі програма «На часі». І сьогодні гість нашої студії – начальник патрульної поліції у Тернополі Володимир Струк. Доброго вечора, пане Володимире. Доброго вечора. Тож, власне, не випадково ми сьогодні запросили вас до нашої студії, тому що днями ви відзначаєте річницю роботи патрульної поліції у Тернополі. Я пригадую, як всі були так в захваті від запуску патрульної поліції, дуже було багато охочих вступити до лав нової поліції у Тернополі, зокрема. Але, власне, десь нещодавно міністр внутрішніх справ сказав про те, що довіра до патрульної поліції знизилася на 20% за останній рік. Ну, тобто, вбачаєте, в чому такі цифри? Вбачаю в тому, що в громадян був стан ейфорії, стан обожнювання, потім громадян рука правосуддя по чуть-чуть дістається до кожного, бо часто люди порушують, не замічаючи за собою цього. І коли після того, як людей порушили, оштрафували, можливо, люди починають не любити, вже не позитивно сприймати. Тобто довіра і, власне, ну, що таке довіра? Повага? Ну, тобто, довіра формується так само і на любові. Якщо пропала любов, то і довіра, відповідно. Коли люди озлоблені, коли люди недоволі, в них і не буде довіри. Тобто, вбачаєте, це в тому, що ви добре працюєте, ефективно, є багато людей, які десь постраждали, так, через те, що ну, ви... Не тому, що постраждали, але людей притягнули до певної відповідальності. Скажу глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Я попрошу режисерів вивести номер телефону на екран. Дякую, телефонуйте впродовж ефіру. Ну, власне, ви рік працюєте в Тернополі, хоча не тернополянин. Як вам працюється в нашому місті взагалі? Чи можете назвати його безпечним тоді, коли ви лише прийшли на посаду? Чи було воно безпечним? І як бачите зараз зміну сьогодні, через рік вашої роботи? Тому що, оскільки не тернополянин, власне, маєте тут зв'язків, знайомих, що дуже добре, але, власне, нове коло і люди, патрульні поліцейські, яких ви на роботу не брали. Тобто, що ви отримали той склад тих підлеглих, яких вам вибрали. Я думаю, що це велика складність і велика відповідальність. Ну, в основній масі в мене надзвичайно хороші підлеглі, відповідальні, з великим бажанням служити, захищати громадян, жителів міста Тернополя та також їхніх гостей. Я ним задоволений. На рахунок безпечності міста... До-після, так, як навіть ви їхали вулицями. Коли лише приїхали до Тернополя, як розумію, так, тиждень, другий, місяць, і зараз що ви бачите? На початках я бачив дуже багато порушень правил дорожнього руху, надзвичайно багато. Зараз я вже відчуваю реальну різницю. Тобто за цей рік роботи ми притягнули до адмінвідповідальності по правилах дорожнього руху майже 23 тисячі громадян. Ми можемо говорити в порівнянні? Тобто давайте візьмемо рік до того, коли стартувала патрульна поліція. Чи, можливо, ви якийсь аналіз проводили? Так, ми проводили аналіз, ми готувалися, ми взяли той самий період рік до того, коли працювало ДАІ. І в нас вийшло, що ми на 976% склали більше адмінматеріалів, аніж працівники підрозділів Державтоінспекції по місту Тернополю. Тобто в нас 22 952 адмінматеріали, а в них 2352. Це дані ми брали з баз даних таких як Армор та НАІС. Ну, а власне, в чому найбільше порушуються правопорядок тернополяни? Це ми говоримо зараз за правила дорожнього руху, чи ми говоримо за, можливо, так, виїзди на сімейні сварки, на різноманітні такі розборки. Ну, тобто, в чому ми найгірші тернополяни? Ну, насправді, найнеслухняніші. Важко сказати, що там найгірші, найнеслухняніші. В принципі, тернополяни – позитивні люди. Люди, з якими легко, комфортно працювати, служити, які йдуть на контакт, які розуміють, у основній масі розуміють, усвідомлюють суть своїх так, правопорушень. Тернопіль належить до міст, якщо не помиляюся, де найбільший рівень ДТП з важкими наслідками, власне. Чи можемо ми говорити по кількості ДТП, аналіз і, власне, класифікація? Тобто, з потерпілими, без потерпілих, і чи можемо визначити причину? Власне, тобто водії себе неправильно ведуть, чи може також є фактор доріг, так, стану доріг, особливо зараз, чи навіть розмітки? Моє бачення, за рік часу роботи патрульної поліції в місті Тернополі зареєстровано 220 ДТП з потерпілими, з них 18 осіб є загинуло.
Ну, це ще сама кількість ДТП з потерпілими починається, ну, така велика цифра. Чому? Тому що йде реєстрація. При початку роботи патрульної поліції в місті Тернополі змінилася процедура реєстрації викликів 102. Тепер воно все автоматизовано, є відповідна база даних і реєструються абсолютно всі виклики. Тобто, якщо ми зараз кажемо, що збільшилася кількість ДТП, це не тому, що так ви погано працюєте, а тому, що змінилася просто реєстрація і тепер всі транспортні проводи... ДТП, тобто реальний ріст ДТП роботи патрульної, оцінку роботи патрульної поліції ми можемо дати, коли ми будемо порівнювати роботу патрульної поліції на, за рік, два, три. Ми зможемо відштовхуватися. Я не можу стверджувати, як до того була реєстрація. І зараз так само. Часто ДТП реєструються як з потерпілими. При розгляді матеріалів виявляється, що там складу кримінального правопорушення немає і складається адмінвідповідальність. Тобто, в загальному рахунку, в реєстрації воно як ДТП з потерпілими, але потерпілих як таких там вже немає. Володимир Богданович, ну, поки що ми не бачимо, щоб ви мали прилади, які фіксують швидкість руху автомобіля. Тобто ми так розуміємо, що, власне, якщо ми швидкість перевищуємо, це зафіксувати, в принципі, неможливо. Камери відеофіксації ще в нас не працюють, хоча ми дуже довго про це говорили. Ви приладів не маєте. Тобто це навіть порушення зафіксувати фактично неможливо. Я правильно говорю? Так, вірно. Таке порушення, як перевищення швидкості, в ручному режимі, в принципі, ви не, ну, ми не можемо зафіксувати, тому що, згідно, відповідно до змін в законодавстві, воно не передбачено. Передбачено фіксування швидкості тільки в автоматичному режимі. Ці камери вже працюють в тестовому режимі в великих містах України, на деяких дорогах державного і міжнародного значення, але вони ще все ж таки працюють в тестовому режимі, тому що ще потрібні деякі зміни до законодавства, щоб запрацювала вся система, починаючи від фотознімку порушення до отримання кінцевого вже сплати самим порушником цього вже штрафу. Тобто на сьогодні ви не можете порушити справу, так, чи десь покарати водія, який перевищує швидкість, якщо ви навіть очевидно бачите, що він 100% перевищує? Так. Ну, це велика проблема, погоджуєтеся. Часто бачите, що їде водій 100% перевищує, як тут ви безсилі, тому що таке законодавство? Ну, законодавство, є ще така причина зупинки автомобіля, як підозра, що громадянин чи водій намагається вчинити адмінправопорушення. Якщо ми бачимо, що він агресивно, швидко їздить, маневрує, враховуючи стан дорожнього покриття, то швидка їзда однозначно буде з різким маневруванням, перелаштуванням, що і підставою для зупинки цього самого транспортного засобу. Мені здається, що у нас є телефонний дзвінок, якщо я не помиляюся, дайте мені сигнал. Якщо є, доброго вечора, ми вас слухаємо. Запитуйте, будь ласка. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Ми вас слухаємо. Доброго вечора, шановна студія, шановні глядачі каналу. Запитання до пана Струка. Хочу запитати, чи є інформація пана Струка, коли з'явиться поліція в області, на дорогу області, так як там надзвичайно складна ситуація на дорогах. Чи з'явиться взагалі? Я вам дуже дякую за запитання. Ну, тобто, власне, питання актуальне, тому що ми дуже часто чуємо, навіть голова обласної державної адміністрації його піднімає, вже є відповідні звернення до вищого керівництва, я так розумію, до департаменту патрульної поліції, щоб ви чи своїми силами, чи додатковими силами забезпечили також патруль частково хоча б в області. Розуміємо, що десь етап створення так дорожньої поліції, так? Якщо дорожня поліція. Тобто про це ми поговоримо пізніше, але чи можливо і зараз, як ви працюєте по області? По області зараз ми ніяк не працюємо. Ми інколи виїжджаємо в рейдові перевірки, відпрацьовуємо певні районні центри, райони, щоб запрацювати в області і обслуговувати дороги державного та міжнародного значення, нам потрібно насамперед збільшити кількість штату, прийняти туди людей, які стануть інспекторами патрульної поліції і будуть стабільно обслуговувати як стаціонарні пости, так і дороги державного та обласного значення. Ну, до вас було особисте звернення керівництва області, що ну, чи маєте якісь можливості, чи хоча б поїдьте, подивіться. Я навіть часто бачу, що ви затримуєте водіїв за порушення правил дорожнього руху за межами Тернополя. Я розумію, що тоді погоня начебто починається з Тернополя, але які тоді ваші права, тобто чи не можуть ці водії оскаржувати?
зможете десь вашу зупинку, якщо це вже не спектр вашої дії, не та територія, де ви дієте? Факт самого правопорушення є на території нашого обслуговування. Те, що водій намагається уникнути, втекти за територію обслуговування, за межі нашого обслуговування, не є причиною, щоб його не доганяти, тому що ми, перш за все, є поліцейські, і згідно закону про нацполіцію, згідно нашої присяги, незалежно де ми є, в якій точці нашої держави, ми зобов'язані припинити правопорушення. Тобто ми йдемо до кінця. Незалежно, якщо правопорушення відбулося на нашій території, ми його виявили, і водій намагається уникнути, втекти від нас, ми все рівно його доганяємо, куди б він не їхав, на чиїй території обслуговування це не було. 25-25-97, телефон нашої студії. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Зірвався дзвінок. Телефонуйте, будь ласка, ще раз. Ми чекаємо вашого дзвінка. Тобто, наскільки я зрозуміла, але чи чули ви про це звернення до вищого керівництва? Чи вам вже є якась відповідь про те, що хочуть, аби ви допомогли впоратися з проблемами на дорогах в області? Тому що ми чи не щодня бачимо, що ДТП з постраждалим, навіть багато летальних випадків, саме в Тернопільщині, так не в Тернополі, а в Тернопільщині, тому що там взагалі немає жодного контролю. Чи хто там зараз опікується дорогами? Чому? Там є контроль, там є групи реагування патрульної поліції, які входять до складу головного управління національної поліції в Тернопільській області. Тобто, власне, відповідальність десь за дороги, так, за порушення правил дорожнього руху несе ГНП. В області, так. Зрозуміло, кажуть, що додзвонився наш глядач. Доброго вечора, якщо ви є, запитуйте, будь ласка. Доброго вечора, мене звати Анастасія, я жителька Тернополя. Мене обурює така ситуація, я не знаю, чи це ваші компетентності чи ні. Я як водій на Сибирі, як молода мама, що самим часом по центрі, по самій площі, дозволяють собі їхати машини у зв'язку з тим, що забрати ці захисні, ці захисти, що не дозволяли машинам проїхати. Чому так? Чому нічого поліція не робить, не стримує ці машини, відводоствою не їздять, я коляскою їжджу, вони заважають. І коли це закінчиться, коли встановлять знову ці бугорки, щоб машини не їздили. Дякуємо вам за запитання. Наскільки я розумію, власне, тому що в нас тут робота поруч, і також бачу час від часу. Тобто, буває, що машини можуть навіть паркуватися близько на площі. Має рацію наша додзвонювачка. Чи ви цю ситуацію моніторите? І звичайно. Чи звертаєтеся до міської ради, щоб вони десь заблокували проїзд? Я не знаю. Звичайно, ми вже неодноразово за моїм підписом, у нас є відділ організації безпеки дорожнього руху, ми вже зверталися до міської ради, щоб назад встановили ці обмежувачі. Також ми караємо і штрафуємо водіїв, які заїжджають в пішохідну зону, тобто в центральну частину міста, там, де це заборонено. Я вам скажу, більше навіть певні високопосадовці туди заїжджають, і громадські активісти, які потім пробують ходити, оскаржувати ці постанови, чому, можливо, не можна, можливо, я десь колись заїхав, я там хочу офіс мати, я маю там офіс, я буду заїжджати. Тобто в нас абсолютно всі рівні, і над цим ми працюємо. Я розумію, що на постійне місце стояння там залишити патруль ми не можемо. У нас є більше 100 викликів за денну зміну за 12 годин на 12-15 автопатрулів, і вони повинні обслуговувати, окрім правил дорожнього руху, ще виклики 102. Це дуже важливо. Там є виклики не тільки по громадській безпеці чи по ПДР, так само по криміналу є виклики. Вони зобов'язані їхати насамперед туди. Тому постійно там хтось з поліцейських стояти не може. Ми можемо сказати, що десь ви, замало у вас, напевно, патрульних поліцейських, щоб охопити безпеку всього міста і, в принципі, виконувати свої функції максимально якісно. До речі, 209 було так на присязі. Зараз скільки є патрульних поліцейських? Близько 180. 180. Тобто близько 30 патрульних звільнилися. Чи перевелися? В чому справа? Звільнилося в нас 11 патрульних. Звільнилися самі чи ви звільнили? Ні, в нас одна людина є звільнена з нашим наказом. Тобто це на самих початках, всі про це дуже багато говорили, у нас була патрульника в стані наркотичного сп'яніння, вийшла на зміну. Пам'ятаємо цю ситуацію, так? Угу. Так. І 10, один по стану здоров'я патрульний звільнився, і 9 пішли за власним бажанням. Всі інші, це перевід, ви кажете, там 11, так? Але взагалі немає 30 близько.
30, близько 10, навіть трошки більше 10 перевелися в склад, ну, в самому ж управлінні, в адмінпрактику, в різні підрозділи апарату. Тому що в нас був шалений некомплект в апараті. Коли ми запускались тут, дуже багато ми брали працівників, набирали із колишньої міліції. Багато людей не хотіли йти сюди, тому що вважали, що їх тут використають, вони навчать молодих спеціалістів, їх виженуть. І ми набрали з тих же ж молодих спеціалістів, які з часом навчилися, зараз дуже добре працюють і функціонує у нас апарат. Ну, можна сказати, що, в принципі, недостатньо вам цих 180, чи скільки у вас є патрульних поліцейських, що потрібен до набір, тому що ми чули десь на так радники міністра внутрішніх справ кажуть про те, що буде до набір до патрульної поліції. Багато патрульних поліцейських перевели в відділ боротьби з так з наркозлочинністю, якщо я не помиляюся. Тобто, власне, така ротація відбувається. Всього двоє привели, тобто в нас частково пішли. Так, але наші мінус 30 ви зараз говорите. Тобто, в принципі, я так розумію, якщо на початку вам ще було менш-більш можливо нормально, зараз мінус 30, тобто це. Ну, я вам скажу, у нас достатньо, у нас кваліфіковані інспектори. Зараз особового складу того, який в нас є, абсолютно достатньо для служби в місті Тернополь. До набору не буде, тобто це до набір проти... в нас буде. До набір у нас однозначно буде, і буде у нас набір на дорожню поліцію, і відповідно зразу буде до набір. Патрульно. Про дорожню потім поговоримо. Кажуть, що є телефонний дзвінок. Вибачте, що ми довго вас тримали на лінії. Доброго вечора. Якщо ви на зв'язку, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Це дзвонить ваш вітелька міста Терно. Так. Яка проживає Я особисто звертаюся до Володимира Богдановича. Хочу йому щиро подякувати, йому і всім працівникам поліції за його безпеку в нашому місті. От я працюю в вулиці Злуки, раніше не можна було перейти пішохідний перехід. А зараз всі водії зупиняються, пропускають, ставлять уважні пішоходів. Також там, де я живу, в будинку по вулиці, бачу, частіше заїжджає їхня, ну, то збирається, там дуже багато збиралося хлопців таких, чи вони, що бачу, зараз двір, заїжджає їх патрульна машина, і стало набагато безпечнішим. Тож хочу щиро подякувати йому за його турботу, і надіюсь, що буде так далі. Дякуємо за дзвінок. Я думаю, дуже, що... дякую. Дуже приємно. Приємно, Володимир Богданович, звісно. Ну і також привітаємо, власне, з річницею. Вже принагідно після таких хороших слів. Власне, чи подякувати, чи покритикувати. Будемо слухати будь-які ваші коментарі. 25-25-97. Телефонуйте, будь ласка, до нашої студії і приєднуйтеся до розмови. Ну, ви сказали так, десь зазначили, що багато чиновників заїжджає тут, паркується в центрі Тернополя. Ну, я не говорю, що багато, але попадається. Хочу запитати, чи часто телефонний дзвінок? Вибачте, будь ласка, ще раз перетелефонуйте. Мені кажуть, що зірвався, чи знову є. Доброго вечора. Багато на сьогодні телефонних дзвінків. Алло, доброго вечора. Доброго вечора, ми вас чуємо. Алло. Так, запитуйте. Добрий вечір. Це пан Микола з дружби дзвонить. Коли поліція зажметься машинами, які паркуються під під'їздами? В дворах. Ні. Дякуємо. Це було, напевно, таке коротке запитання. Ну, тобто, це, напевно, мешканці будинку, їхні машини, напевно, під під'їздом. Я розумію, що дуже часто загороджують так само в мене десь проїзд. Чи ви відстежуєте такі речі, чи, в принципі, це не ваші компетенції? Якщо... Чому? Якщо автомобіль стоїть з порушенням правил дорожнього руху, ми фіксуємо це, штрафуємо, якщо є водій. Якщо автомобіль загорожує прохід або проїзд, це сильне перешкоджання руху, такі автомобілі одразу евакуюються на арешт-майданчик. Тобто можемо сказати, що аби, в принципі, ви не можете все проконтролювати, якщо ви бачите, що щось заважає, якась машина проїзду, телефонуйте. 102, для цього це номер телефону. Запитувала я так про чиновників, але давайте спершу про водіїв, які кермують на підпитку. Останнім часом дуже значно зросли штрафи за таке правопорушення. Чи вплинуло фінансове таке навантаження на кількість водіїв, які собі таке дозволяють? І, власне, які у вас справи по тому, що десь є динаміка, тенденція у Тернополі, чи часто їздять випивші?
Можу вам сказати, що за рік роботи патрульна поліція в місті Тернополі затримала водіїв, які керували транспортним засобом в стані сп'яніння або під впливом медичних засобів, які забороняють керування транспортних засобів, це 818. Так само в порівнянні можу вам сказати, що взяв цей самий період рік перед тим, колишні працівники підрозділів Державтоінспекції склали 229, що на 357% є менше, аніж патрульна поліція. Тобто, хоча штрафи більше... виросли, кількість водіїв, які керували транспортними засобами в стані сп'яніння, зростає. Бувають такі випадки, що вже втретє чи вчетверте зупиняєте, і, в принципі, треба вже забирати водійське посвідчення. Тобто, водійське посвідчення забирається зразу, відразу, якщо при водії воно є. І ну, в нас, як правило, в основному суди все нормально осуджують, хоча є винятки, є випадки, коли затягується по термінах або немає з певних тих чи інших підстав, яких там адвокат знаходить, не знаходить. Тобто, ну, тут важко сказати, чому такі судді приймають рішення, що вони не вбачають складу правопорушення в тому, що люди керують стані алкогольного сп'яніння. І виправдовують. Скільки, власне, може бути таких позовів до суду, і з них задоволено, в принципі, так, що патрульні помилилися, скажімо так? По адмінматеріалах, в принципі? По 130-й. По 130-й позовів, як таких, немає. Кожна 130-та, вона розглядається судом. Патрульні фіксують адмінпротокол, направляють в суд. І там вже в суді, тобто це вже не позова, а розглядається судом. І з 818 близько 50-130-х було передано або виправдано, або передано на розгляд адмінкомісіям або трудовому колективу. У нас ще така є річ, що судді визнають, що водій перебував в стані сп'яніння, але рішення не приймають, а передають на розгляд його трудового колективу, щоб вони самі приймали до нього міри. Або в нас навіть є випадки, що в зв'язку з малозначністю правопорушення їх виправдовують. Тобто вони є винні, вони перебували в стані сп'яніння або відмовились проходити освідчення на стан медичного сп'яніння, але судді вважають там малозначність. Потім своїх патрульних ви не караєте за це, що вони, можливо, не догледіли, так, якщо суд виправдав, сказав, що ні, не був так чоловік чи жінка п'яними за кермом? Однозначно, по кожному рішенню суду, якщо до нас приходить рішення суду, ми проводимо службове розслідування, чому водія було не притягнуто. І в випадках таких, де судді не вбачають там серйозного правопорушення, тобто малозначність, чи передають на розгляд трудових колективів, або затягують по термінах, тобто ну, відносно затягують по термінах, 3 місяці відбувається розгляд, проходить 3 місяці, суд закриває справу в зв'язку з закінченням терміну. 25-25-97, нагадую, не притягають. Номер телефону нашого прямого ефіру. Ну, я думаю, що багато кого цікавить, чи часто затримуєте на підпитку чиновників, чи високопосадовців, депутатів, можливо, місцевих рад. І так, думаю, не таємниця, якщо скажу, що десь гучно останнім часом обговорювали затримання, можливо, так, в стані на підпитку голови обласної ради Тернопільської. Як справа ця до чого дійшла, тому що позивався він до суду. Я розумію, що ви прізвища свого часу не називали, але, в принципі, те, що можете нам озвучити, було би дуже радо почути. Я розумію, про яку ситуацію ви говорите. У нас був такий випадок, водій порушив правила дорожнього руху, у нього були ознаки алкогольного сп'яніння, він відмовився проходити освідчення. І за частиною першої 130-го було складено протокол і направлено до суду. Передали відео, передали весь пакет документів. Суд відбувається, наскільки мені відомо, рішення вже є, але ще офіційно воно до нас не прийшло. Тобто рішення вже є, тільки до нас воно ще не пройшло через канцелярію. Прийде рішення, то я вже буду бачити, яке прийшло рішення. Чи часто такі випадки трапляються, що доводиться зупиняти чиновників, і чи потім намагаються вони вирішити ці питання телефонним дзвінком до вас, скажімо? Ну, до мене, дякуючи, напевно, авторитету, ніхто вже не телефонує дуже давно. Намагалися? Ну, на початках намагалися, і це було не 130-ті, а звичайні адмінправопорушення. 130-ті до мене вже надзвичайно дуже давно ніхто не телефонує, не телефонував, і в нас був що високопосадовець, що високопосадовці чиновники або з органів національної поліції в нас були високопосадовці, яких ми також
оформили. Якщо не помиляюся, лише з початку січня, якщо, здається, близько п'яти, так, четверо чи п'ять працівників поліції на стані на підпитку ви зупинили. Власне, враховуючи, що це одна структура, начебто, чи не намагалися тут вирішити, можливо, було б тут простіше, так? Чи начальник управління головного не телефонував? Ніхто до мене не телефонує з такими питаннями. До мене, можливо, потелефонувати, люди інколи телефонують за допомогою, за порадою, але питання вирішити вже всі давно розуміють. За цей рік зрозуміли і відчули, що до мене немає смислу телефонувати, щось вирішувати. У мене були неодноразові випадки, що патрульні зупиняли високопосадовців, які телефонували до мене. Я питався, так як патрульні трубку не беруть від когось, незалежно, чи я там, чи я це зразу заборонив. Я телефонував до патрульних, зразу на місці відзвонив, бо в мене майже всі телефони патрульних є. Телефонував і просив, згідно чинного законодавства, по цій строгості закону, оформляти людей, які намагаються телефонувати, щось вирішувати. Принципова позиція, сподіваюся, що так і є, і ви з нами абсолютно відверті. Ну, напередодні ми запитали тернополян, як вони оцінюють роботу патрульної поліції у Тернополі. Багато хто сказав, що дуже добре, так, є певні зауваження. Я думаю, що ми зараз, якщо є можливість підготувати це відео до ефіру, прослухаємо, подивимося і на певні питання спробуємо відповісти. Є відео, можемо подивитися? Чого штрафують? Ні, мене ще не штрафували, але предупреждали. Як думаєте, десь пов'язуєте з колишніми даївцями? Можливо, беруть хабарі, не беруть, чули? Ні, я рахую, що точно не беруть. Не чули таких випадків? Навіть не чув. Навіть, ну, мене спинили, що в мене підсвітка не горіла, предупредили. Ну, навіть не штрафували, але устраніть та їдьте. Ну. Тобто, ви вважаєте, що краще стало, безпечніше? Так, так. Простих смертних людей, за що-небудь. Вони ж не дивляться за себе, вони дивляться, як ми їздимо, чи другий, третій, четвертий. Та й все. То ви гадаєте, що елітні авто не зупиняють? Звісно, ні. Більше це такі, бо пересічні люди зупиняють всіх пересічних людей, таких простих шоферів, а не елітних. Я не можу вам сказати, я ці не стикаюсь з тим. Просимо, що от я інвалід, щоб нас не штрафували, давали тренувати. На ту 1100 не одна людина пройшла. У мене дитина до школи ходить, внучка до садіку, дочка, мать-одиночка, копійки получає. За що ми можемо прожити? Мусимо війти, купляти на центральному базарі і заробити якісь 2-3 гривні, а нас ганяють і штрафи нам накладають. Ви вже штрафи сплачували? Сплачувала. Може, вон навіть квитанції показати. Скільки штраф один? 392 гривні. Вони можуть щодня приходити і вимагати такий штраф, так? Так. Так, вони три рази на мене наклали цей. Я раз тільки заплатила, більше я не збираю. І тим більше, коли я тут плачу за це місце, за землю. Будь ласка, нехай нам які. Ми вже не кажемо про умови, але хоч щоб нас ця поліція не гонила. А нас кожен раз поліція гоне. Ми торгуємо, приходять, і вони ні за що нас штрафують, ми не знаємо, без підписів, без нічого. З поліцією легше. Так. Справді, так. Хоч трошки, коли вони їдуть, тоді менше порушників. Проїхати по дорогам Тернополя дуже тяжко. Вони є спокійніше. Вас не штрафують? Хто порушує, того штрафує. Ну, буду порушувати, буду платити. Ні, от не беруть вони хабарі, в них є камера, та. Дуже вони строгі, дуже вони такі, ну, хороші вони. Вас штрафували, стикалися з роботою патрульних? Ну, мене не штрафували, тому що я людина, яка стараюсь не порушувати. О, прекрасно. Чому? В чому проявляється? Прекрасно. Ну як, чому? Вони підтримують порядок, підтримують настрій. Коли щось треба допомогти, підходять до них, вони підказують. Звичайно, це дуже добре. Думка така слабенька. Погано працюють, слабенька. Недопрацьовують. Недопрацьовуються. Тому що молоді чи тому що недосвідчені, так ще можливо? Я не знаю чому, їх взагалі не видно. Їх не видно. Колись я знаю, колись. Тут дійсно ходили патруль міліції був.
міліції був. Отут в центрі був обов'язково центровий маршрут. Обов'язково заступали наряди всі райони міста. Їх було видно, вони дійсно ходили по вулицях. Можливо, тим навіть своєю присутністю не обов'язково він кожному казав ай-яй-яй, і не обов'язково він казав, що так не можна себе вести чи так можна себе вести. А своєю присутністю вони вже показували, що вони є. Тобто є якийсь порядок, і тому, хто його хоче порушувати, є, буде дана відповідь. А тут ви їх бачили? А зараз тільки чуєш, там покрали, там напали, там вон показували вчора якийсь там молодик, взяв, заліз нагло в білий день в магазин, побив продавчиню. Ви бачили? Ну от. Добре працюють. Ви стикалися з їхньою роботою? Так. Штрафували, були зауваження, чи десь навпаки допомагали? Так. В тому, що перейшов на червону світло дорогу. Ну, я думаю, що на 4 можна оцінити. На 4 по 5-бальній системі можна оцінити. Ну, ви особисто не стикалися з роботою патрульної поліції, напевно, якщо ви не тернополянин? Ну, як вам сказати, по правді не стикався. Але хотіли би, щоб і в Заліщиках також запрацювала патрульна поліція? Напевно, необхідно. Це необхідно, щоб працювала патрульна поліція. По селах, по маленьких містечках? Дуже багато є всяких таких, знаєте, казусів, які можна обминути, напевно, їх би не було, якби населення знало, що воно може десь зробити неправильний крок, і за то буде покарано. Ну, ось бачимо, як відгукуються тернополяни. Хочу сказати, що здебільшого була відповідь завжди позитивна, що добре оцінюють роботу патрульної поліції, але, в принципі, є такі галузі, де, в принципі, ну, в чомусь хтось незадоволений. Не можна запитати про несанкціоновану торгівлю. Ми розуміємо, що свого часу з однієї вулиці в перегнали на іншу вулицю, так, потім ще з іншої вулиці на іншу вулицю. Тобто, в принципі, побороти її, напевно, неможливо. Чи в чому справа? Тому що нічого не змінилося. Бачимо, раніше торгували з одного боку, тепер з іншого боку торгують. Кажуть жінки, що штрафуєте, так, але далі що? Вони штраф заплатили і знову там залишаються, я так розумію. Так, ну, несанкціонована торгівля – це не є одна з основних наших задач. Тим більше зараз ще холодно. Я думаю, що коли буде набагато тепліше, літо, ми будемо значно більше звертати увагу, тому що тоді є реальна небезпека від цих же ж продуктів, які продають з асфальту, з бруківки. Ну, тобто ви не можете її взагалі ліквідувати, якщо ми ж бачимо, просто вони переходять з місця на місце? Ліквідація – то вже за то кримінальна відповідальність. Ми не маємо прав ліквідовувати людей. Давайте ми послухаємо телефонний дзвінок і потім продовжимо розмову. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, запитуйте. Добрий вечір. Я би хотіла так, слухаю уважно розмову і на вулиці, і в студії. Я би хотіла пану Володимиру подякувати просто за культуру цих хлопців. Я неодноразово спостерігаю, як вони спілкуються з людьми, наскільки вони тактовні, наскільки вони витримані і наскільки вони з увагою відносяться до віку людей, до дітей. Я як працюю по обов'язку такому, допомагаю бідним, і кожного кварталу в Збручі наш офіс, і від Збруча люди отримують допомогу. І я так дивлюсь, як старенькі люди виходять із своїми пакетиками, і як ці хлопці, які стоять, швидко хочуть через дорогу перейти, і, знаєте, з такою увагою. І вже мені люди говорять: Ірина Михайлівна, яка гарна поліція у нас зараз, які гарні хлопці. То я дякую вам за те, що так є. Мені не доводилось, я не маю транспорту, але ось це загальне спостереження, я можу висловити подяку і побажати міцного здоров'я і далі такої культури спілкування з людьми, яку я спостерігала. Дякую вам. Дякую вам за гарні вам слова. Дякую. Приємно. Добре, що так? Ну, власне, так не можемо не погодитися, що часто ми бачимо дуже хороші, гуманні вчинки з боку патрульних поліцейських, власне, що не входить до їхньої компетенції, їхніх основних завдань, але дякуємо також, що виховуєте культуру і дисципліну і таку гуманність серед своїх підлеглих. Ну, дуже важливо, люди повинні зрозуміти, що патрульна поліція формувалася із людей, звичайних, простих людей, які просто прийшли на конкурс, пройшли трьохмісячні курси, де їх навчили основи, які, маючи цю основу, вже на вулиці, вони підтягнули практичні навички, і вони стали фахівцями, я вважаю, досить хорошими фахівцями. Але це є люди, звичайні люди,
такі, як ми, які до того були, ніхто, можливо, себе не бачив в правоохоронній структурі, не були в них вишколів, армії, багатьох кого не було. Так, це проблема, це зараз більше проблема моєї керівника, що не було в них цієї ж армії, в них не було вишколу цього п'ятирічного вузу, строєвої підготовки в них не було, тому що зараз ще трошки важко до дисципліни привикнути людям. Люди не звикли до цих навантажень, цілодобових чергувань, змін. Але насамперед ці звичайні люди, пересічні люди з різних верст населення, які прийшли, які хочуть змінити себе і хочуть змінити свою державу, які роблять реформу, тому що це, на мою думку, це, напевно, одна з перших основних таких самих важливих реально дієвих реформ, яка в нас відбулася після нашої Революції Гідності. Давайте послухаємо ще один телефонний дзвінок. Може, будуть критикувати, може, знову хвалити. Доброго вечора. Запитуйте, будь ласка. Добрий вечір. Я хочу подякувати нашій новій поліції за те, що вона є. І вона явно не міліція. Повірте мені, я це знаю, тому що стикалася по своїй роботі. Видно, що і транспорт почав їздити більш по правилах, і водії почали більш толерантними бути один до одного. А щодо стихійної торгівлі, я категорично проти. Тому що це наше здоров'я, здоров'я наших дітей, підростаючого покоління. І повинні бути спеціально відведені місця, а також контроль за якістю цієї продукції. Ну і податки бажано трошки в казну платити, щоб обладнати ці місця до торгівлі. А поліції досконалювати, вчитися, бути толерантними. Ну і всього доброго, будувати нову країну, тому що я минуле, а мої онуки, мої діти – це майбутнє. І я хочу, щоб воно було достойним у нашій країні. Дякую. Дякую. Надзвичайно, дякую. Ну, я трошки вражений, стільки позитиву. Також вражена. Ну, так, власне, жінка добре значила, тому що повернемося до стихійної торгівлі. Скажіть, чи ви спілкуєтеся з міським головою так, щоб десь були дієвіші методи? Тому що, ну, справді кажуть жінки, що є штраф, виписуєте на 300 з чимось гривень, один, другий, третій. Тобто це максимум, що ви можете зробити, аби побороти стихійну торгівлю у Тернополі. Виписати штраф і все, так? І все, можливо, ще конфіскація цих же ж продуктів, харчування, які вони продають, але в нас немає наразі. Ми це все якраз от в нас є розуміння, в нас є бачення, і в нас реально з мером міста є дуже хороший здоровий діалог. Це людина, яка розуміє суть проблеми і яка намагається вирішити ці проблеми. Це дуже добре. Чи взагалі з керівництвом області хороші стосунки, тому що бачимо ми часто, що не завжди начальник патрульної поліції з керівництвом в добрих стосунках, так навіть яскравий приклад Закарпаття, якщо хтось стежив, що не знаю, як там на сьогодні ситуація, але в принципі не співпадають погляди на роботу, хтось звинувачує патрульного в тому, що погано працюють, він навпаки каже, що через те, що неможливо домовитися, ваше спілкування з керівництвом області. В якому руслі? Чи допомагають? Чи фінансово підтримують? Чи наразі навпаки фінансова підтримка і допомога в нас була тільки від міської влади. Тобто ми звертаємось, зараз, ну, ми звернулися ще десь в середині осені, у нас були такі мега-нагальні потреби, ну, дотепер ми ще чекаємо вирішення цих проблем. Тобто, ну, справа рухається, ну, подивимося за результат, я наперед не хочу говорити. Тобто, зараз так само керівництво області недовольне тим, що ми не працюємо в області. І в нас є кілька з особового складу розраховано і запускали з МСУ, то поки що на місто. Ми будемо розвиватися, ми будемо рости на область, на державні дороги і міжнародні траси. Ну, тобто, можливо, і цим апелюють, що чому маємо вам допомагати, нехай вам місто допомагає. Ну, ну, є в цьому логіка, рація? Я не зовсім бачу логіки в цьому, тому що місто – це обласний центр, так? Ну, я не розумію, як це областю керує один очільник, але не зважаю, ну, а місто – це не є частина області, це, як правило, лице області, обласний центр – це основа області цієї ж. Давайте послухаємо ще одне питання. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, запитуйте. Скажіть, будь ласка, от хотів задати, мене Віталій звати. Так. І скільки сталося ДТП за участі патрульник? І друге питання, скільки машин було побито? Ну, я маю на увазі патрульник.
Дякую вам дуже за запитання. В принципі, дуже ретельно десь і активісти, і так, і критики реформи свого часу відстежували і гучно говорили про те, що не вміють добре водити машину патрульні. Чи часто такі випадки траплялися, коли в ДТП потрапляли, чи били машину патрульну? Було в нас декілька ДТП, не більше 10 з вини патрульних, напевно. Я вам точно не скажу, тому що вони в нас так не часто трапляються. За рік часу, можливо, в районі 6-7 були з вини патрульних, але не сильні ушкодження. Тобто, згідно, ми вже проводили службове розслідування, в нас були тендера, всі машини відновлені. Зараз у нас єдиний автомобіль ще є невідновлений, який перебуває на сервісі. Ми чекаємо виплати від страхової компанії. Це в основному, в основній масі це не з вини патрульних було ДТП. І там була ожеледиця, таксист не порався з керуванням і заїхав наш поліцейський привоз. Зараз чекаємо на ремонт. Решта всі автомобілі справні, на ходу. Як караєте своїх підлеглих, патрульних, які потрапили в ДТП на службовій машині і десь подейкують в інших обласних центрах, де працює патрульна поліція, не знаю за нас, що є ситуація, коли начальник каже, що відшкодовуйте, ремонтуйте за свій кошт, тому що якщо ви про це вже будете далі заявляти, тобто будуть на вас шквал критики з департаменту в поліції. На рахунок відшкодовуйте, ремонтуйте за власний кошт. І проводиться службове немає. Послухайте, проводиться службове розслідування. Коли патрульний попадає в ДТП, він наносить матеріальні збитки державі. Якщо розслідуванням доведено, що з його вини власної є ДТП, він може або автомобіль ремонтується, і певне там є певні коефіцієнти, певна сума, не більше конкретної суми, може стягнути з патрульного в користь держави через судові позови, або патрульний так само може добровільно написати так само. Ну це все від результатів службового розслідування. Тобто патрульний також може добровільно за дозволу керівника відшкодувати збитки або ремонтувати цей же самий автомобіль. Ваші підлеглі ремонтували за свій кошт? В нас не було такого, що все негайно, всі давайте гроші ремонтуйте. У нас було таке ДТП, у нас було одне ДТП, де попала в нас дівчинка. Була за кермом патрульна поліцейська, де всі дружно відремонтували це авто. Дуже хороша солідарність. Ну, я думаю, тут взаємовиручка повинна бути. Там провели службове розслідування, там було рішення суду. І автомобіль відновили. Там не було. В нас не було серйозних ДТП, в нас не було значних пошкоджень, так як там розказують, що перевертаються, розбивають. Там. Як правило, наші пошкодження це є царапини на бамперах або незначна тріщинка. Дякую за відповідь. Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Якщо ви на зв'язку, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Так, доброго вечора. Мене звати Любов, я тернополянка. І мене цікавить таке запитання. Скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте ви, пане Володимире, з муніципальною поліцією міста Тернополя? І яким чином відбувається ця співпраця? В яких питаннях? І чи немає якогось духу суперництва між вами? Дякую вам за запитання. Дякую за запитання. Я тоді ще тут додам, окрім муніципальної поліції, я так розумію, що це йдеться про поліціянтів, які в структурі Тернопільської міської ради, так? Та муніципальна дружина є. Можна відповідати? Ми ще можемо тут до цього питання приєднати відділення ГУНП в місті Тернополі. Я так думаю, що також десь пересікаються, можливо, ваші... Тернопільський міський відділ. Так. Ну, трошки різні структури. Давайте тоді я по окремо вам розкажу. Але коротко. Коротко. По муніципальній дружині ми співпрацюємо, але насправді зараз чисельність муніципальної дружини надзвичайно маленька. І з ними ми відпрацьовували по стихійній торгівлі, також коли зносять якісь мафи, проводять роботи, або потрібні... Тобто є певна межа компетенції муніципальної дружини, але з ними ми прекрасно тримаємо зв'язок, ми проводимо спільні наради, і ми один одного підтримуємо і виручаємо. Так само з Тернопільським міським відділом ми стикаємось постійно, тому що наша робота побудована так, що навіть затриманих ми доставляємо в Тернопільський міський відділ. У нас на початках деякі були розбіжності, різні погляди, перетирались. Наразі я можу сказати, що у нас здорова постійна співпраця є, і скажу більше, у нас, коли відбуваються якісь масові злочини, коли ми аналізуємо, робимо аналіз злочинності, і в нас є спільні патрулі, спільні піші екіпажі, які відпрацьовують міста, спільні рейди, тобто здорова співпраця. А так само з керівництвом ОГНП в області?
Співпраця? Співпраця формально, ну не формально, офіційно, ми все співпрацюємо, у нас все добре є. Тобто, коли вводяться якісь оперативні плани, ми повністю в оперативному підпорядкуванні області, і проблеми я в тому абсолютно ніякої не бачу. Ну, хочу також вас запитати щодо сум штрафів. Так, ми на початку говорили, що є багато правопорушень, ви фіксуєте. Чи підраховували ви, наскільки наповнили державний бюджет з коштів правопорушників у Тернополі? І можемо ще додати також пішоходів, тому що десь віднедавна активно контролюєте, чи дотримуються і пішоходи правил дорожнього руху, і також стягують з них штрафи. Навіть сьогодні у Бліцах ми також бачили, що зазначили, що платили штрафи хлопці, бо не там перейшли дорогу. На загальну суму ми винесли адмінматеріалів більше 6 мільйонів. За рік. З яких є сплачено більше 4 мільйонів 800 тисяч гривень вже є сплачено. По пішоходах в нас досить багато тернополян було складено, на досить багатьох тернополян було складено адмінматеріали. Це стаття 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це є 903 адмінматеріали. Дякую. Маємо ще один телефонний дзвінок. Не можемо дещо розвинути тему, тому що дякую вам, глядачам, за активність. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, запитуйте. Пересічний тернополян, хочу попросити вашого гостя, щоб все-таки його підлеглим він давав такі, як би сказати, виховні настанови, бути більш простішими до людей, не бачити в людях злочинцях, особливо в автомобілістах, і пам'ятати, що є не обов'язково зразу штраф по максимальному, а є ще такі моменти виховання і впливу, як попередження, інформації, тому що, на жаль, серед тернополян побутує така думка, що заради наповнення бюджету вони зразу, тобто патрульної поліції, зразу виписують людям постанови по максимальному штрафу з повагою. Дякую. На рахунок, я вас зразу трошки вам заперечу, на рахунок максимального штрафу такого поняття нема. В 2016 році вже було відмінено, навіть в кінці 2015 року, відмінили вже оцю маржу, що була від мінімального до максимального. Ми всі пишемо зараз тільки мінімальну суму штрафу за відповідне адмінправопорушення. Я врахую, що ми, ну, насправді вважаю, що патрульні поліцейські дуже адекватно себе поводять. У них нема в нас такої гонки за якимись показниками, адмінматеріалами. Тобто, і плану в більшості абсолютно ніякого плану немає, і в більшості випадків штрафують людей вже таких більш агресивних. Є звичайні випадки, можливо, я це врахую, думку, що потрібно спілкуватися. Ми стабільно спілкуємось, ми постійно проводимо інструктажі з поліцейською про людяність. Давайте послухаємо ще один дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. У мене таке запитання, от було таке запитання про штрафи. Так. І чуть-чуть я зараз розчарувалася в роботі в поліції, не знаю, тому що в мене один знайомий, маленьке таке було правопорушення, і йому прийшов штраф 16 гривень. Він його заплатив, це перед моїми очима, Ощадбанку. Потім знову приходить до нього другий штраф, 300 з чимось гривень. І він йде і платить, роздираючись нічого. Як можна це дослідити, чи є якісь в комп'ютері введено така інформація, як воно можна зрозуміти, чи то помилка, чи не помилка. І ще друге таке питання. Як ви працюєте з власниками квартири, які здають квартири подобово, а там люди можуть бути які гастролери. І як воно працюється? Дякую вам за запитання. Маєте відповідь? По штрафах я до кінця не зрозумів судді. Я зрозуміла, що на одну справу прийшло двічі штраф. Наскільки я розумію, це навіть чисто теоретично нереально, але до всіх громадян, які є питання по штрафах, по сплаті штрафів, звертайтесь кожного дня з 9 до 6, в п'ятницю до 16.45 в управління патрульної поліції, що знаходиться в місті Тернополі на вулиці Котляревського, 24.
там вам все розкажуть, пояснять. Якщо є штраф, то є, якщо немає, то немає. Якщо є, то за що, коли і де. І навіть вам покажуть копію один матеріалу. Якщо це було досить недавно, вам ще покажуть відеозапис, де і за що на вас було складено цей штраф. На рахунок квартир, подобової оренди і гастролерів, ну, тут ми в приватне житло, в приватну територію, ми заходимо тільки по викликах 102, коли нас запрошує власник, або є якась інформація про загрозу життю чи здоров'ю громадян, реально, чи і то ми заходимо разом з службою ДСНС по квартирі, по здачі нерухомості в оренду. Це Державна фіскальна служба, у нас є така організація, яка повинна цим займатися. Це не зовсім наша компетенція. Зрозуміло, відповідь на запитання. Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Запитуйте, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, ми вас слухаємо. Ви говорите, що патрульна поліція робить попередження. Я з вами не згідний. Я пенсіонер МВС, живу в районі ринку. І от там, де є зупинка коло базару Юмакс, там дуже багато місця видно на зупинку автобусів. І там буває, людина приїхала, села, забулася, все, ну всяке буває, розумію, правила треба виконувати. Але я ще ні разу не бачив, що прийшли патрульні поліцейські і людину попередили. Якщо вона попередить людину, поліцейський раз, та людина скаже, так, то хороші люди. Він скаже десятьом, десять ще десятьом, і то буде реклама, і то буде слава. А коли я зупинився в центрі Тернополя, коло третьої школи, бо там приїхав батько забирати дитину з недільної школи. Неділю, входять в школу, недільну. І він там нема де зупинився. Він зупинився так, що він нікому не мішав. І поліцейські, так, ну, не хочу, ну, почали його накази. Я зупинив машину. І підійшов до них, кажу, люди, добрі, візьміть цю людину, попередьте. Він сказав, він не буде так робити, йому просто не мати було поставити забрати дитину, попередьте. Вони сказали, ви проходьте, будь ласка. Ну, я з вами не згідний про попередження. Вибивають по максимуму і не знаю, куди воно йде. Вам гарного вечора і гарної служби. І дозволитись до пенсії, піти і сміло дивитися людям в очі. Дякую. Дякую вам за запитання. Дуже коротко прокоментуйте, будь ласка, чи справді десь, можливо, є такі речі, що патрульні не попереджають там, чи відповідь на запитання? Ще раз пояснюю. Є в нас кодекс про адміністративні правопорушення. Люди ним керуються патрульні ним, є за кожне порушення санкція. Хоча в більшості випадках, тому що я приглядаю відео з реєстраторів, згідно 22-ї відбувається розгляд справи, і за малозначністю людям дають усне попередження. Про паркування на зупинках громадського транспорту, моя позиція також, що потрібно таких людей карати, тому що громадський транспорт повинен функціонувати здорово, не порушуючи правил дорожнього руху. Але якщо всі зупинки громадського транспорту запарковані, то що ми можемо вимагати від водіїв маршрутних транспортних засобів? Якщо вони не можуть повноцінно, не порушуючи правила дорожнього руху, виконувати свої обов'язки. Тобто не вистачає в нас паркувальних місць? В чому справа тут? Ну, насправді я також щодня їжджу Тернополем, і я не бачу проблеми запаркуватися в відстані не 10 метрів від місця призначення, а від 10 там, ну, метрів 100-150. В такому радіусі в Тернополі на таке велике місто можна знайти місце, щоб залишити свій транспортний засіб. Ну, без порушення. Важливо, власне, відмітити, що вам обов'язково потрібно дочекатися водія, так, щоб виписати штраф. І дуже часто буває ситуація, коли може стояти машина, так, сьогодні одна в цьому місці забуває. Забороненому, але водія не дочекалися, і він уник відповідальності, в іншому випадку дочекалися водія, чи він підійшов, і виходить порушення одне і те ж, а комусь пощастило, а комусь не пощастило. Тобто я маю рацію в цьому питанні, я думаю, що власне десь стосується цього запитання також частково. Ще один телефонний дзвінок, давайте приймемо. Доброго вечора. Алло? Так, доброго вечора. Доброго вечора. Так. Скажіть, будь ласка, пане Струк, інспектор поліції склав протокол адміністративний на людину при ДТП. Суд встановив, що людина невиновна. Друге питання до вас по тім самому. Інспектор поліції вніс в протокол адміністративний про те, що він вилучив посвідчення. І посвідчення долучає до протоколу.
Так. Я півтора року ходжу і не можу довести це, що інспектор, коротше, інспектор вилучив посвідчення по судах і вже довів, що інспектор вніс неправдиві відомості в протокол, інспекторові дали строге попередження, посвідчення нема. Скажіть, будь ласка, мені, як я маю поступити далі? І чи може інспектор поліції, який проробив 10 років в поліції, допускати такі помилки? Дякую за запитання. Дякую вам за запитання. Відповідає начальник поліції. Ну, трошки мені важко зараз оцінити ситуацію, тому що в людини патрульна поліція в неділю буде рік, як працює в Тернополі, а я, наскільки я зрозумів, колишні працівники ДАІ громадянина вилучили посвідчення водія, потім в суді довели, що його не вилучали. Тут проводили службове розслідування. Ну, тобто ви якось такої ситуації не пам'ятаєте? Ну, в нас, ну, півтора року тому у нас ще навіть не було. Зрозуміло. Тобто до вас тут жодних питань бути не може. Ми можемо просити додзвонювача, щоб зателефонував після ефіру, сказав своє прізвище і, власне, так, щоб ми вияснили цю ситуацію, спробує вам допомогти. Так, обов'язково. Може бути. Так, десь за хвилин 10, будь ласка, зателефонуйте. Ми слухаємо ще одне запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Ще раз, ви знаєте, хочу таке питання уточнити і навіть просто людей поінформувати, і в тому числі поліцейські, які порушують одну річ – парковки для інвалідів. Особисто сталося з тим, що поліцейські не штрафують людей, які стоять на парковках для інвалідів, але машини не мають піктограми інваліда. Це є порушення. На машині може будь-хто приїхати на стоянку для інвалідів, але якщо на машині немає значка інваліда, така машина не має права стояти на такому місці. І тому поліцейські мають штрафувати. На жаль, поліцейські пана Володимира чомусь чекають і кажуть, а от ми не можемо, бо, не дай Бог, у людини є посвідчення. У людини може бути посвідчення, але якщо на машині немає позначки інваліда, а машина стоїть на цьому місці, це є порушення. От таке справді треба наказувати. І мені дуже прикро, що пан Володимир вже рік часу не виконує того, що він обіцяв безпосередньо мені зробити попередження і ставити водіям, які паркуються на місцях для інвалідів, під скло попередження таке. Дякую за увагу. Дякую за запитання. Чому? Пане Олександр, це я впізнав цього громадянина. Пане Олександр, впізнали, кому обіцяли, так? Так, я впізнав по голосу. Пане Олександр, ви прекрасно розумієте, ви знаєте, що це є депутат обласної ради, що попередження матеріально-технічного забезпечення достатнього в нас зараз немає для друкування флаєрів про попередження. Ми з вами про це говорили, що ми будемо роздавати такі попередження, ви як депутат можете ініціювати, щоб обласна рада надрукувала ці попередження, ми долучимося до цієї акції, будемо їх роздавати. Раз. Друге питання. А чому не штрафуєте? Ну, тобто дочекатися, ну, якраз от доштрафувати. Тут, бачите, питання в тому, що ми не штрафуємо одразу, коли водіїв немає, а ми, патрульник каже, ми зобов'язані дочекатися, ну, хоча б взяти документи всього водія, який приїхав. От таке не в нас чекаєте. Ні, ми чекаємо водіїв, і насправді ми дуже багато штрафуємо цих водіїв. Пан Олександр у нас часто приїжджає в управління. Ми можемо показати результат роботи по інвалідах, по місцях для, по парковках для інвалідах, тому що в нас навіть дуже багато є скарг. Люди скаржаться, чому ми штрафуємо, коли біля супермаркета є вільні місця тільки для інвалідів, вони не мають куди поставити автомобіль. Ми все рівно їх штрафуємо, тому незалежно від того, вільна парковка, не вільна, місця для інвалідів повинні бути місця для інвалідів. І тільки інваліди повинні там ставати. Це в нас позиція принципова. Дуже добре, що у вас така позиція, і ми сподіваємося, що так буде легше пану Башті паркуватися, тому що часто я також сама бачу, що багато машин таки заїжджає на ці місця, і, можливо, не завжди так, у вас вистачає часу, щоб і патрульних, аби це проконтролювати і дочекатися цього порушника. Був у нас дзвінок, але зірвався. 25-25-97. Ще раз перетелефонуйте. В нас ще кілька хвилин. Я думаю, що кілька дзвінків ми ще зможемо прийняти. Пане Володимире, ми говорили про співпрацю з місцевою поліцією. Так,
поліцейські станції в Тернополі запускаються, так, планують 3, якщо я не помиляюся. Тут, власне, чи вони не дублюють функції з вами? Яка буде їхня роль? Дуже коротко, тому що... Дуже коротко, їхня роль – це ті самі колишні опорні пункти поліції, міліції старої. Тепер це називається поліцейська станція, принципово нічого не помінялося. Просто правопорушників не треба буде доставляти в міський відділ, а якщо ближче до поліцейської станції, буде доставляти для складення адмінматеріалів або встановлення особи в поліцейську станцію. Від початку роботи патрульної поліції бачу, що у нас є дзвінок. Почекайте, будь ласка, секунду, зараз ми його приймемо. Зарплата патрульного складала від 8 тисяч гривень. Зараз ще нічого не змінилося, тому що я знаю, що були присвоєні офіцерські звання. Нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Ваша зарплата також не змінилася? Моя зарплата також не змінилася. І за рік матеріальний стан не покращився? Тобто, яка декларація була в минулому році, така буде і в цьому? Ну, приблизно така. Суттєво матеріальний стан не покращився, не придбав ні житла, ні нових транспортних засобів, тобто, ні депозитів якихось не наростив. Тобто, дві машини і жодної нерухомості? Так. Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Я хочу запитати, може, не по адресу, напевне. От тут стоїть знак перед виїздом на Руську від готелі Тернополь, як їхати. Стоїть знак з лівої сторони прямо і наліво, а з правої сторони тільки направо. Права сторона завжди свобідна, чому її прямо не пустити? Дякую за запитання. Чи ви собі уявляєте, про що говорить наш передзвонювач? Яка взагалі ситуація з знаками? Дуже коротко також. Тому що, в принципі, я так розумію, що від вас залежать певні подання до міської ради, щоб вони врегулювали ситуацію. Тобто... Так, ми пишемо подання. В нас близько 200 знаків в місті Тернополі за час нашої роботи вже було замінено на нового зразка. По вулиці Замкові виїзд на вулицю Руську з лівого ряда прямо або наліво, з правого ряда тільки направо, тому що там є додаткова секція стрілочка направо, яка, як правило, довше так врегульований там дорожній рух, що вона значно довше світиться, дозволяє поворот здійснити направо. Якщо ми поставимо, якщо міська рада за нашим поданням зробить з правої смуги рух прямо дозволить, тоді водії, які мають намір їхати прямо, будуть там стояти постійно, навіть якщо стрілочка направо зелена буде світитися, тобто це заблокує повністю рух. Ну, тобто корок буде тепер в двох полосах, не в одній. Чуть-чуть більша затримка, а в двох смугах руху буде затримка. Взагалі по знаках. Тобто ви бачите, їздите як водій по Тернополю, що варто щось поміняти, щось переставити, тому що десь нелогічно, можливо, деякі знаки розставлені, можливо, деякі взагалі застарілі. Дуже коротко. Ну, надзвичайно багато в нас, ми це робимо постійно, у нас щотижня виїжджає відділ організації, сектору організації дорожнього руху, який моніторить знаки, і поступово, я вам скажу, ну, насправді міська рада працює в тому плані дуже добре, і дуже багато знаків замінюють, зараз почали ямковий ремонт, хоча хотілося б кращого, хотілося б трошки кращої якості виконання дорожньої розмітки. До речі, щодо ямкового ремонту, тому що щодо взагалі ситуації на дорогах, я так розумію, що це велика причина, може бути і також порушень, і ДТП. Так. І тут, напевно, можливо, від вас маєте ще додаткова ініціатива, аби так, чи змусити, попросити наполегливо все-таки звернути увагу на ямковість, тому що, ну, тобто, може бути величезна кількість ДТП, власне, через те, що не ремонтують дороги, особливо зараз цей період, коли зійшов сніг. У вас є звернення певні були до міського голови? У нас не тільки звернення, ми ще й притягаємо до відповідальності, складаємо відповідні матеріали, направляємо в суд відповідальних осіб, тобто цих організацій, які обслуговують певні ділянки дороги, та також відповідальних контролюючих осіб від міської ради. Ну, наприклад, так, ви хто обслуговує там дороги і відповідальний за ремонт доріг? Тобто ви можете скласти протокол за правопорушення чи як? Так, ми вже складали? Так, ми вже складаємо. Що ми за лютий місяць близько 6 протоколів склали. Ми можемо на назвати посадових осіб. Прізвище? Ну, я думаю, що ні. Поки ще немає рішення суду, ми не будемо назвати прізвище. Тобто це потім через суд? Так, це все йде на розгляд суду. Яке рішення? Відшкодування має бути певне? Чи вони мають поремонтувати? Чи також...
Вони, який кінцевий результат? Все, вони зобов'язані переремонтувати незалежно від рішення суду. Це їхні прямі обов'язки, вони це отримують, за це отримують кошти. Хтось заробітну плату, хтось отримує тендерні кошти від, з державного бюджету України. Тобто вони зобов'язані. Для них йде відповідальність фінансова, також вони після цього повинні нести дисциплінарну відповідальність. Що також може вплинути, на, якщо це посадова особа міської ради, це може вплинути на перебування його на цій же ж посаді. Ну, я бажаю тоді, щоб таких було набагато більше ваших подань, тому що справді ситуація дещо некомфортна щодо ремонту Ямкового, там взагалі стану доріг у Тернопільській області і в Тернополі, зокрема. Телефонний дзвінок, бачу на лінії. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, запитуйте. Не знаю, чи це я. Коротше, в мене 1 січня була аварія там біля вас на вулиці Шевченка. В мене вилучили права. Коротше, поліцейські ваші некомпетентні. В'їхала машина в мене. Вони написали, що я в них в'їхав, бо там поліцейська знайома була. А там стоять відеокамери. Це їх робота. Вони повинні були з відеокамери зняти. Там, як до вас заїжджати на лайфі, золото магазин, там відеокамера. Вона якраз зафіксувала це. І документи віддали в суд. Раз мене перенесли, коротше, відмінили. Тепер знов на 20 березня призначили суд. В мене ні прав, нема нічого. Кого ви там понабирали в цю поліцію? Я до неї говорю, вона ж чула, бо каже, розбирайтеся на місці. Я до неї говорю, кажу, ви ж чули, що він мені давав там 300 гривень. Я кажу, воно ж мене то не влаштовує, бо це мало грошей він дає. Там побив пару, бампер, ой, тьфу, крило мені. Я так говорю скоро з цим. Коротше, вона то все чула. А потім, коротше, там знайомий був. Вони зробили мене винуватим, сказали, що я в'їхав, бо вилучили права і в нього, і в мене. Йому права вернули, він у мене заїхав, в мене її зняти, я сам пішов там, зняв, бо то якраз вихідні були. Це їх обов'язок було. Я не кажу, що там всі поліцейські погані, бо там дійсно є поліцейські такі сумлінні, він мені сказав, каже, подивись, повинні бути відеокамери, воно вас засняло. Коротше, ви так понабирали, і то лейтенант поліції, вона щурилась, як вони до мене зверталися. Він ззаду виїжджав, я не знаю, скільки він там їхав. Ну, коротше, довга історія розказувати. Коротше, що та поліція ваша некомпетентна в тих ділах, розчарований. Я в тій поліції новій, то тільки назву поміняли, а ще гірше, коротше, стало. Ну, дякуємо і за таку вашу думку. Власне, чи можете дати відповідь, якщо справді такі є речі, коли там некомпетентні, чи є до вас потім звернення, чи ви можете покарати таких патрульних? Погоджуюся, що багато дівчат можуть десь не справлятися зі своїми обов'язками також. Я з вами не погоджуюся. Абсолютно з вами, особливо, ну, чомусь дівчата вважають, що не справляються зі своїми обов'язками, надзвичайно добре справляються. Раз, друге, по самому цьому факту дорожньо-транспортної пригоди, про, ну, я не до кінця так внятно зрозумів, що там, коротше, сталося. Але по те, суті, що тобто, не винен дозвонювач, а зробили винним його. Ну, що так значить зробили винним? Патрульний, що таке рішення? Ну, тобто, є певні статті, які приймає рішення суд. Патрульний фіксує положення транспортних засобів. Положення транспортних засобів, те, що він вже побачив, сліди місця осипу на схемі. Оцінює ситуацію на місці з пояснень свідків і готує ці всі матеріали, фіксує це все в адмінпротоколах, в схемах ДТП і формують справу і передають на суд. Суд вже встановлює, чия, де, яка вина. Якщо громадянина вилучили посвідчення водія, то в нього є тимчасовий талон, який дає дозвіл на керування транспортним засобом до рішення суду. Тобто дискомфорту як такого громадянин не повинен відчувати, тому що в нього є підстави керування транспортним засобом. І, ну, я би хотів цього громадянина запросити. Вівторок в мене прийомний день. Нехай прийде і пояснить по суті, в чому там була проблема, яка є проблема і в чому некомпетенція патрульних поліцейських. Дякую, бо я тут, мені важко сказати, в чому саме некомпетенція. Вони рішення не виносять. По цій статті, по санкції 124 статті, патрульні не виносять рішення. Ну, сподіваюся, що додзвонювач прислухається. Якщо справді питання актуальне і проблематичне, то обов'язково до вас прийде і спробуємо вирішити це питання. Ну, ще, будь ласка, кілька слів про дорожню поліцію, так, яка має запрацювати. Кажуть, що вже влітку має бути набір. Чи знову ж таки такий механізм, як долав патрульної поліції був? І чи очікуєте, скільки хоча б так на Тернопільщині? Розумію, що мова йде про область, тому що буде охоплено контроль за дотриманням правил дорожнього руху
руху в області, так, основна функція? На дорогах державного та міжнародного значення. Коли буде набір, які критерії і скільки мають набрати людей? Всі ці ваші питання, зараз це все інтенсивно обговорюється, формуємо приймальну комісію. Попередньо етапи конкурсу будуть такі самі, як були до набору до патрульної поліції рік тому. Скільки людей, які це саме будуть дороги, і наскільки збільшиться штат управління патрульної поліції в місті Тернополі, буде відомо десь за тиждень-два-три. І це будуть ваші підлеглі також? Так. Ще один телефонний дзвінок, думаю, що, напевно, останній на сьогодні. Доброго вечора. Добрий вечір. Я по питанню теж водієм працюю. І зараз рух місто перекрите. Як альтернатива, я бачу Гайова вулиця там в ямах, але якби зробили ту вулицю, міська рада хтось піднажав, то рухи на східній, великі гаї, на об'їзну, на банк їхали та через Гайову багато машин. І легше було б транспорт, особливо центр до східного добратися людям на роботу і навпаки, на Горбати не було б стільки машин. Я думаю, актуально, тому що вирішувати треба питання машин дуже багато. Будинки строїть і в кожній квартирі по машині. Ну, добавляєте? Зрозуміло, дякую. Це щодо мосту, я так розумію, там, ні, де він... Ні, це мова йде зараз про ямковість на вулиці Гайові, просто там дорожнього покриття, наскільки я вірно зрозумію, тому що в нас також є претензії, ми також видавали вже приписи і зверталися в міську раду саме по цій вулиці, тому що це є одна з основних доріг, магістрали, кудою рухається транспортний засіб, кудою може рухатись транспортний засіб нормально, безперешкодно, якщо її якісно відремонтувати. В нас ще є кілька запитань, які мені надсилали у Фейсбук. Буквально дуже коротко на них відповідайте. Скаржаться тернополяни, що десь не зовсім ефективно так працюєте так з жебраками, з циганами, ми їх так називаємо, так, люди, які жебракують. Після того, коли нерукотворна ікона до Тернополя прибула, їх збільшилося. Тобто цих людей ви маєте так в вашій компетенції їх так забирати, щоб вони не жебракували. Це дуже часто бачимо на автовокзалі і навіть в центрі міста. Дуже коротко. Це дуже питання коротко, від наших глядачів. Я зрозумів. Дуже коротко, по суті цього питання, щодня ми стикаємося з цією проблемою. І куди ви тих людей відправили? Ми всіх доставляємо їх в міський відділ на встановлення особи і залишаємо дільничим. Навіть я сьогодні повертався в обід з ефіру, з каналу, і так само один громадянин жебракував. Я з ним спілкувався, він одівся, бо він мав ноги поцарапані. Жебракував, показував ці ноги свої поцарапані. Боси сидів, він здувся і доставили його в міський відділ сьогодні особисто. Зрозуміло. Значить, запитання далі від патрульних. Скаржаться на те, що часто працюють на підсиленні, понаднормово, без вихідних, і їм за це не доплачують. Які настрої взагалі в колективі? І чи правда, що не доплачують, чи працюють на підсиленні, часто виїжджають на Київ? Ну, насправді, не часто виїжджають на Київ. В більшості людей... В нас, коли ми виїжджаємо, в нас дуже багато людей висловлюють явне бажання і хочуть їхати на Київ. Коли вони їдуть на Київ, їм платять відрядні. Щодо на підсиленні, понаднормово, тобто... Немає. Підсилення понаднормово, всі повинні розуміти, що це є силова структура, строєвий підрозділ силовий, і ми керуємось не трудовим кодексом, а законом про Нацполіцію. І якщо є посилений графік несення служби, він стосується абсолютно всіх. Дякую. Давайте ще один дзвінок приймемо. Доброго вечора. Доброго вечора вам. Так, будь ласка, запитуйте. Мені дуже приємно вас слухати. Можливо, я не все почула, що ви говорили. Але я хочу запитатися, по яких фізичних якостях ви приймаєте на роботу в поліцію? Я дивлюся за кордоном поліцейських. Там і фізична підготовка в них, і ліс якийсь є. Ну, взагалі, по яких якостях ви приймаєте? Це поліцейський йде з дубинкою по вулиці, він 1,65 м ростом. Та його ніхто і навіть не боїться, розумієте? Мені кажеться, що якась має бути фізична підготовка, щоб було дійсно видно, що це йде поліцейський, якісь струнки, високий, вага якась має бути. Ну дійсно, щоб на нього можна було глянути і якось звернути увагу. І трошки, може, люди щось боялися. Дякую вам за запитання. Дякую. Я так думаю, що, в принципі, не начальник патрульної поліції вирішував, кого приймати. Так? Ну, я можу розповісти. Всі інспектори проходять військово-лікарську комісію. Є накази Міністерства внутрішніх справ, де є обмеження по росту, по вазі, нижче якого рівня не можуть пройти. Тобто, якщо люди фізично здорово підготовлені, пройшли
цей етап, значить, вони достойні служити патрульній поліції. І я вам скажу, більше в нас є такі худенькі, маленькі, але спортсмени, кандидати майстри спорту по бойових мистецтвах різних. Останнє запитання від нашого глядача. Чи часто використовуєте службове авто у приватних цілях? Ні, в мене своїх два власних транспортні засоби. І щодня додому, з роботи я їжджу тільки на власному транспортному засобі. Так само до батьків я їжджу власним транспортним засобом. Тобто я не виїжджаю за межі Тернополя, але тільки в службових цілях. Ну, мені наполегливо підказують, що нам час завершувати. У мене ще дуже багато актуальних запитань. Я так розумію, що дуже багато ще дзвінків мені підказують були. Якщо є можливість, зараз телефонуйте після ефіру. Пан Володимир відповість раду на ваші запитання. Я дякую, що були гостем нашої студії. Дякую. Вітаю вам. Вас з річницею прийдешньою. Бажаю таких хороших відгуків, які ми сьогодні чули. І, власне, сподіваємося, що та критика, яка також пролунала, ви десь допрацюєте і будете ще ліпше працювати і захищати наш спокій і правопорядок у Тернополі. Дякую. Сподіваюся, що ви були максимально відверті. Глядачам дякую за довіру, дякую, що дивитеся. Зустрінемося наступного тижня. Гарних вихідних!